Олександра Попова, викладачка англійської мови та щаслива мама двох дітей. Залучає людей до вивчення англійської, записує відеоуроки для початківців на YouTube-каналі. Обожнює свою професію, адже може бути потрібною, допомагаючи людям досягти мети. Доброго ранку! Доброго ранку, Олена! Минулого тижня ми розпочали вивчення англійської американської мови саме завдяки от святу, яке відбувалося 18 лютого, це День президента. Так? Так, так. І було багато різноманітних слів, зокрема нація, nation, так? Так. Independence. Усі слова пов'язані з цим святом, так? Незалежність, так. А також корн, тортіє. Тортіє, так. І що ми ще там підготували? Масло, батер. Масло, так. Так, ну найцікавіше, я навіть в ефірі розповідала, що от чим відрізняється американська англійська від британської англійської, от саме оцим вимовою цієї. Так, деякі слова просто по-іншому вимовляються. Сьогодні ми також будемо говорити про вимову, будемо говорити про слова, які будуть звучати однаково, так, але пишуться по-різному. Ну, майже однаково, є свої нюанси, так? Вони пишуться по-різному, але вимовляються одинаково. Дійсно таки, вони повністю однаково. Так, я навіть спеціально підготувала транскрипцію. Так. Давайте ми все ж таки з цими словами познайомимося трішки згодом. Ми ж все ж таки запитали миколаївців, чи знають вони англійську, американську, і давайте дізнаємося, як вони відповіли на наші запитання. Корн. Похоже на кукурузу. Корн. Ну, типа, що то попкорн. Кукуруза. Корн. Довгий, не знаю. Може, риба яка. Ну, ассоціація сразу з попкорном, звісно. Кукуруза. Кукуруза, так. Да. Попкорн. Маєш на кукуруза. Блес. Це з стеклом, лезвием каким-то. Блес. Возможно, какой-то отличный, не знаю. Блеск, напевно, я не знаю. Блес. Не б сказала, может. С напитком. Блес. Може, благосостояние какое-то, что-то такое хорошее, да? Блес, благословение. Бутер, дебатер. Типа бутерброда, что-то такое. Бутер. Это у нас как внутренности какие-то, бутер. Бутер. С чем вас ассоциируется? Хлеб. Бутерброд или что? Да. Масло. Масло. Ну, примерно так. Невозможно положить, не знаю. Батер, масло. Це якесь походження від італійського. Що воно означає? Коржик. Може бути. Тортіла, це черепаха у нас. Тарілла. Тортіла. Ну, з черепахою, звісно, асоціації. Ой, це круглое таке для їди, по-моєму, ні? Як, я не знаю, типа лаваш. Як бачите, є все ж таки багато миколаївців, які знають англійську мову, так? Але є багато тих, хто не знає. Зокрема, мені дуже дивно було, що не знають слова «блес», так? «Блес», так. Ну, здебільшого, тому що знали дуже ці слова... часто використовують, але більше ми знаємо переклад. Це «Благослови Америку», це ми чули з різноманітних фільмів, так? А може вони всі знають, як... Скоріше всього, так. І, бачите, здебільшого знали ті слова, які все ж таки якось схоже так звучать, так, в нашій мові, так? Тому що вони запозичені такі з англійської мови, так? Тому знають слова. Так, сьогодні ми переходимо до нашої нової теми, тобто слова, які пишуться по-різному, але звучать зовсім однаково. Так, такі слова називаються омофони, homophones, англійської мови, так? Це слова, які мають різне значення, але вимовляються одинаково. А як зрозуміти, що ти мав на увазі, особливо, якщо два підмети там? Так, ну, якщо вже два підмети, то тоді, звичайно, тільки з контексту. Uh-huh. А так, зазвичай, це різні слова, різні частини мови. Тобто, наприклад, от, давайте от перше слово, так? Steal. Бачите, steal, довга така і, тобто треба як трішки посміхнутися, steal. І ось перше слово steal через двойну і букву, так? То це значить сталь. А steal через EA це вкрасти щось. Тобто це дієслово, так, а це в нас іменник.
Тобто як ми зрозуміємо, що ми маємо на увазі? А для цього потрібно будову знати. Будову, так. І тому я ось підготувала будову речення. Так, ось дивіться, я такі підготувала смайліки і так далі. Да? Щоб краще запам'яталось, так. Тому що якщо я буду писати іменник, дієслово, може деякі люди вже й забули, що таке іменник, дієслово, так, це вивчаючи в початковій школі і так далі. Тобто на першому місці завжди виконувач дії. Тобто це підмет, так, хто виконує дії. Тобто, тому я поставила тут такий смайлік. То людина. Далі тут у це нас дія, певна, дія, так, тому я тут топор вставила, тому що що ми робимо? Так, що ця людина виконує? Тобто тут у нас присудок стоїть, відповідає на питання, що робить. Так, ця людина що робить? Далі, це я тут підготувала у нас що вона зробила? Ну, це пеньок, тому що по відношенню до чого відбувається ця дія. У реченні це додаток. Так, ага. Це також іменник якийсь буде, так? Тобто, наприклад, я читаю книгу, так? Я це в нас підмет, читаю, що роблю? У нас присудок, і що читаю, да? Тут у нас пеньок, тому що з топором пеньок асоціюється. Тобто, і тут у нас буде додаток. По відношенню до чого відбувається ця дія? Якщо ми в реченні хочемо додати інформацію, де ця дія відбувається, тобто обставина місця, от я ліс тут намалювала, так? Тобто цей пеньок знаходиться де? В лісі. Якщо ми хочемо вказати час, коли ця дія відбувається, то це в кінці речення. Тобто це просто треба запам'ятати оцю картинку, щоб вона якщо була... Якщо в нас місця немає, то ми одразу час здвигаємо. Так. Якщо нема часу, то звичайно буде в нас тільки тут обставина місця, так? Може бути взагалі обставини не буде, тільки я читаю книгу. Все, так? То я читаю книгу. Якщо я читаю книгу в кімнаті, то вже в кімнаті буде в кінці речення стояти, так? Може в нас ще бути присутній прикметник в реченні, так? Прикметник уже може до будь-якого із цих слів підлаштовуватись, так? Тому що, наприклад, гарна дівчина. Тобто гарна в нас буде перед смайликом стоїти. Тобто прикметник завжди повинен стояти перед підметом, перед іменником. Тобто гарна дівчина читає, а може дівчина читає цікаву книжку. В даному випадку цікава – це в нас прикметник до слова книжка, тому що тому вона повинна стояти слово цікава перед книжкою, перед додатком. Дівчина читає цікаву книжку. Або дівчина читає книжку у великій кімнаті. Велика – це вже прикметник до слова кімната, так? Тобто тоді ми прикметник тут поставимо. Ну, тобто тут тільки прикметника немає, тому що йому місця немає, ми можемо його будь-де поставити в цьому реченні. Ось така картинка, це гарна просто... дівчина читає цікаву книжку у великій кімнаті. Так, просто це треба цю формулу запам'ятати собі, знаєте, як молитву. І все, і потім, якщо ти хочеш щось сказати англійською мовою, і ти всі слова знаєш, але не знаєш, як правильно їх скласти, то просто потім під цю картиночку все підлаштовуєш і все. Добре, давайте все ж таки тоді повернемося до наших слів. Ми її сьогодні вивчаємо і також будемо запитувати у миколаївців, чи знають, тобто уважно слідкуйте, а потім, коли будете бачити наших журналістів, підходьте, відповідайте їм, давайте правильні відповіді. Ну, наприклад, давайте от речення з цими двома словами. От, наприклад, стіл, сталь, яке можна таке легеньке речення, щоб відразу запам'ятати? От всі знають слово have. I have a mother, I have a father. Mm-hmm. Так, всі знають слово have, це мати, щось мати, так, про собі. От, наприклад, я маю стіл, I have a steel. Я маю сталь у себе вдома, наприклад, так? Ну, як так. I have a steel in my house. Так, in my home. Тільки без артикля e, так, тому що сталь ми не можемо порахувати. Артикль ставимо тільки тоді, коли отак по одиниці можемо порахувати. Mm-hmm. Тобто, ми повинні так сказати: I have steel, а далі обставина місце at my house or at my home. Да, вдома себе. Тобто ви знаєте вже, що слово steal, I have steal, я маю. Ми ж не можемо сказати, я маю украсти, правильно? Тобто це тоді я маю на увазі сталь. А якщо я кажу, I like steal things, things – це речі. I like – це мені подобається. Всі знають слово like, подобається. Наприклад, I like to steal things, мені подобається красти речі. Так, тобто мені подобається. Буває таке, що дієслово в нас може бути складне, так, з двох дієслів. Подобається красти, так? Ну, мені не подобається красти. Це тільки таке, да, це у нас просто приклад, так? Так. Значит, I like to steal things. Тобто тут це дієслово. Звичайно, це в нас дієслово. Тобто, ага, значить steal – це вкрасти. Тоді мені подобається красти. Ну, мені не подобається, хай people like to steal. Подобається красти гарний настрій. І додати цей настрій, так? Да, I like to steal good mood. Мені подобається красти гарна. Мені подобається ділитися гарним настроєм. Ділитися, так. Так краще, так. Давайте далі. Далі слово here. Here, да? Ну, here, ми, як вона, це так. Here, це у нас, оце слово значить тут. Тут. Це якраз обставина місця. Here. We are here. Uh-huh. Да, ми тут.
От друге слово hear – це чути. Ага. Тобто, якщо я скажу I am here, я є, am – це переводиться як є. Я чую. Я є, ні, я є тут. Я тут. I am here, я тут. Ага. Я тобі, я вам телефоную і кажу I am here. Я, а тут. Я тут. Я є тут. Не можна сказати я є чути. Я є чути. А так? Можна сказати я тут чую. I can hear you here. Тоді я тебе можу чути тут, так? Ага. I can hear. Я можу чути. Тобто тут знову таки складний буде в нас присудок, так? Я можу чути тебе тут. I can hear you here. І тоді інше слово hear буде вже обставиною місця. Добре, далі. Далі слово write. Перше слово в нас значить писати, а інше слово write правильний. Це правильний. Правильний. Тобто, наприклад, я вам скажу you are right. Тобто, я маю рацію. Так, ви маєте рацію, ви праві, да? Ти маєш рацію. Write. Якщо я скажу you write a letter. На щось. Ти пишеш, да? Write. Ага. На другому місці стоїть, значить це дієслово. Ти пишеш, ну тут не зовсім коректно так сказати you write, тому що тоді треба тут інший час. You are writing a letter. Uh-huh. Ти пишеш саме зараз you are writing так, a letter. І в нас ще три слова залишилось, так? Так. Week. Тиждень. Week це тиждень, так. Перше слово це тиждень, друге слово week це слабкий. Ага. Тобто, якщо я скажу I am weak або she is weak. Тобто він, вона слабкий. Слабкий, так. Він є. А якщо ми розпочинаємо тиждень, то вже буде інший вік, так? It is our new week. Uh-huh. Це наш новий тиждень, так? Далі, way. Way, перше слово це в нас шлях. Шлях кудись, так? Куди йти, так? Way. It is your way. Це твій шлях, так? Uh-huh. It is your way. Це твій шлях. Оце іменник. Зрозуміло, що це шлях. Якщо way, друге слово, це в нас зважувати щось. Або важити. Наприклад, якщо я скажу... Яка твоя вага? Яка ваша вага? Так, наприклад, я скажу I weigh 65 kilograms. Я важу 65 кілограм. Так? Тобто тут зрозуміло, що це I weigh. Це дієслово в нас. Тобто це я маю на увазі вагу. І ще такі цікаві слова. Peace. Перше слово в нас, вони навіть, бачите, дуже схоже пишуться. Перше peace – це в нас шматочок, а друге слово peace – це в нас мир. Тобто, якщо я скажу I have a piece of bread, я маю шматочок хліба. Uh-huh. Тобто, I have, знову таки, значить, бачите, це якраз і це іменник. Uh-huh. Да, а якщо ми we want peace in our country, ми хочемо миру в нашій державі, так? We want peace, ми хочемо, тут уже з контексту можна зрозуміти. Яке ну, слово? Що ж, всі ці слова ми будемо повторювати ще протягом тижня з нашими глядачами у прямому ефірі. Також будемо розповідати про них на нашій сторінці у Facebook. Можна буде навіть послухати безкоштовні відеоуроки, так, на YouTube-каналі? Так, я розпочала свій YouTube-канал, так, де я даю безкоштовні уроки. І там, звісно, я з самого початку і всю базу, і всі ці слова можна там, навіть вимову і транскрипцію, все там даю. Тобто, якщо хтось дійсно хоче вивчати англійську мову. Обов'язково розкажемо в нашому фан-клубі «Новий день», тобто слідкуйте за нами, будете знати і англійську-американську мову. Так. Дякую вам, що були з нами разом зі мною.